Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В минулому році президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган дав старт початку будівництва нового каналу «Стамбул», який з'єднає Мармурове і Чорне моря і пройде паралельно протоці Босфор. За словами Ердогана, вартість проєкту становитиме 15 мільярдів доларів. Будівництво триватиме 6 років. В час війни Росії проти України, в тому числі в Чорному морі, це питання набуває неабиякої актуальності. За планом, першим збудують міст через новий канал. Всього планується побудувати 6 мостів. Канал пройде на захід від Стамбулу. Ми відкриваємо нову сторінку розвитку Туреччини, закладаючи перший камінь в будівництво першого мосту через канал Стамбул. Завдовжки 45 кілометрів, мінімальну ширину 275 метрів і глибину 21 метр. Бажаю, щоб він приніс благо Стамбулу, Туреччині і усьому нашому народу, заявляв Ердоган. За задумом турецької влади, новий канал повинен розвантажити переповнений Босфор. Наразі дискусії точаться щодо того, чи не стане будівництво каналу кінцем для конвенції Монтре, яка з 1936 року регулює режим проходження чорноморських проток, зокрема військовими кораблями. Згідно з конвенцією, тонаж та тривалість перебування у Чорному морі військових кораблів не чорноморських держав, наприклад, США, суттєво обмежені, тобто обмежене і перебування американських військових кораблів під час навчань НАТО, в яких беруть участь ВМС України. Тож опозиційне турецьке видання «Камхарієт» вважає, що створення каналу запрошує НАТО до більшої присутності на Чорному морі. Може зруйнувати конвенцію Монтре, усунути обмеження для флоту нечорноморських держав на присутність у Чорному морі і призвести до конфліктів Туреччини з Росією. Ердоган раніше підтримав членство Грузії в НАТО і заявив, що конвенція Монтре не буде поширюватися на новий канал, що неабияк злякало керівництво РФ. А зараз, коли чорноморський флот окупантів добряче поколошматило, і тим більше. Крім того, Туреччина приготувала сюрприз для Росії у Чорному морі. Три особливості війни у Чорному морі. Перша – це українські газові платформи «Чорномор-Нафтогазу», захоплені спецназом РФ ще в лютому 2014-го. Їх всього 11, вони розпочинаються з відстані 50 кілометрів на схід від острова Зміїний, помічений зірочкою. Друга – це морські борові платформи та спеціалізований технологічний флот Румунії. Третя – це морські борові платформи та технологічний флот Туреччини. Увага, це величезне родовище природного газу, де вже побудовано підводний газопровід до турецького берегу. І Туреччина впевнена, що це родовище дозволить їй вже з 2023 року поступово повністю позбавитись від газової залежності від РФ. Наголошу, що останнє дуже добре пояснює, чому Туреччина дуже не хоче якогось можливого розширення бойових дій в Чорному морі. Зокрема, не дає дозволу на прохід до Чорного моря військових кораблів нечорноморських країн НАТО. Але робить все, аби в узді тримати флот Путіна, адже для Турції кораблі типу адмірала Макарова – це зовсім не загроза. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!